Раз на нашому семінарі, чого я не допускаю, тому що, щоб ви знали, лекторів на нашій школі семінарі стоять в очері. Так що і Петру, і Константиновичу повезло. Хто такий Петро Константинович? Значить, саме велике звання, що у нього стаж пасічникування 50, Петро? 48 років. 68 років. Да. Почав. Себе щось таки родилися вже посішки. Да, ні, мені вже за 60. Да, закінчив Рибному інститут, залишали в аспірантуру, не захотів і правильно зробив. Був професійним пасічником, не бив, а і залишається професійним пасічником з великою пасікою. Ющенко вибрав його до себе пасічником, він декілька років. Ющенка зробив олігархом у дільництві, а сам остався Петро Константинович Дяченко, яким ми шануємо. Почесний пасічник України, голова Болонської спілки пасічників, лауреат золотої відзнаки Бжелярського кругу. І мій хороший товариш. Вперед. Ну що, доброго дня вам чи доброго ранку. Без 15.10 ти замовкаєш. Все. І ми йдемо до автобуса. Добре. Ну, значить, по промисловому бджільництву. Ви, мабуть, сьогодні будете їхати і бачити ті промислову пасіку, так? Хотілося б. Хотілося, так? Василь Олексійович. Так, Значить, що таке промислова пасіка? Значить, основою промислового бджільництва є пасіка. От. Кількістю 300-500 і більше бджолосімей. Таку кількість сімей може обслуговувати один пасічник з двома помічниками. Для успішного ведення такого господарства необхідно забезпечити такі вимоги. Три основні вимоги. Перше – це необхідно створити матеріальну базу для виконання всіх технологічних процесів впродовж всього пасічникового сезону. Далі. Повинна бути наявність висококваліфікованих кадрів. Це теж одне з найважливіших, які б могли обслуговувати якісно і своєчасно велику кількість бджолосімей. І третє – це забезпечення безпосередньо якісного медоносного конвеєра. Тобто повинна бути кормова база. Як це зробити? Що потрібно для першого, для матеріальної бази? Матеріальна база включає сюди зимівники, цехи по відкарці і розфасовці меду з автоматизованими лініями. Тепер, значить, автотранспорт, погрузчики, обладнання, майстерні для виготовлення і ремонту вуликів і техніки, яка обслуговує пасіки. Тепер пасічницькі точки повинні бути облаштовані, а також різне обладнання для підгодівлі бджі, для перетопки воску, для всіх пасічницьких робіт. Значить, вулики. Які вулики потрібно для промислової пасіки? Практично будь-який великооб'ємний вулик, сім'я в великооб'ємному вулику може дати велику кількість меду. Але для промислової технології годяться тільки багатокорпусні і двокорпусні вулики. Чому?